Грузія. Ну, ми, я думаю, давно не помічали того факту, що після російсько-грузинської війни 2008 року російський бізнес в Грузії не тільки не зменшив свої позиції, але й посилив їх і про попередні, і при нинішній владі. Санкції, які Грузія може запровадити проти Росії, це крах грузинської економіки. Я не буду питати, чому Грузія після війни 2008 року взяла курс на відновлення економічних взаємин з Росією. Дипломатичні стосунки розірвала, а економічні стосунки посилила. Ну, це питання вже до грузинського народу, до грузинського уряду. Я не знаю, чи були ви в Грузії, але ви могли побачити, що головний туристичний потік Грузії всі ці роки після російсько-грузинської війни 2008 року, це був російський турист насамперед. Він приносив гроші до бюджету. Ну, грузини якось це абсолютно нормально сприймали.